Дошкільний навчальний заклад «Сонечко» у селі Новолабунь виховує понад 40 діточок. Всього ж у селі близько сотні дітей до 6 років. Нещодавно у дитсадку встановили два твердопаливні котли. У 2017 році нам було виділено кошти на придбання двох твердопаливних котлів. Це на суму 299 тисяч гривень. Так само були вжиті заходи щодо покращення температурного режиму. Було встановлено металопластикові двері на суму 6022 гривні. Теперішня Новолабунська школа – колишнє колгоспне приміщення. Школярі вже призвичаїлись до цих класів, проте для педагогів місця не вистачає. Директор школи, заступники і всі вчителі знаходяться в одній класній кімнаті, тому що ми хочемо, щоб всі класи були тут на місці, 5 і 11 клас. Слава Богу, ще є учні в цих класах і всі класи в школі існують. Ще з 90-х років у селі почали будувати простору школу, звели стіни, зробили дах. Після років незалежності знову були спроби завершити об'єкт. Однак лише у 2015 році зрушення таке сталися. У громаді виготовили проектно-кошторисну документацію, допомагали й місцеві аграрії. Близько 15 мільйонів вже освоєно, ще 18 потрібно для завершення будівництва, мільйон з яких дає громада. Нову школу в селі Новолабунь почали будувати ще у 89-му році. Проте довгобуд довго не могли завершити. І ось цього року школярі отримали надію – вчитимуться у нових класах. Зараз тут тривають оздоблювальні роботи, проте вже восени школярі можуть справити новосілля, кажуть у громаді. З утворення об'єднаних громад іменно був на сьогоднішній день є інший підхід щодо формування місцевого бюджету. Виділяються кошти з державних фондів, надається субвенція з державного бюджету, що раніше сільські ради того не отримували. А от у Новоселиці навчальний заклад перетворився на опорну школу. Ошатна, простора та сучасна. Такий храм науки у селі. Всередині не менш разючі перетворення. Сучасні кабінети, їдальня у стилі кафе та танцювальний зал. Усі зміни лише заохочують дітлахів до навчання, а їх тут більше 300. Тривалий час ми функціонували як базова школа освітнього округу. Одні із перших в районі розпочали профільне вивчення предметів. Тривалий час ми були пілотним закладом комп'ютерної мережі шкіл. Тому, коли довелося визначати школу, яка би могла стати опорною, я думаю, що вибір на нашу школу випав такий однозначний. За недовгий час навчальний заклад став ще й енергоефективним. Тут утеплили фасад та зробили ремонти. Школа була утеплена, зроблена реконструкція фасаду школи, замінено вікна, зроблені відремонтовані сходи. Далі замінені на першому і другому поверхах замінені лампочки на енергоємкі. Відремонтовано актову залу, відремонтовано їдальню, зробили хореографічну залу. Сюди доїжджають і діти з трьох філій. Добираються ж місцеві школярі до свого навчального закладу демократично – на велосипедах. Стоянка транспортних засобів, які у майбутньому могли би з'явитися і під Верховною Радою. Ось так сільські діти добираються до школи. Не гребують таким засобом пересування і педагоги. Крім оновленого навчального закладу, з'явилася у Новоселиці і сучасна амбулаторія, що обслуговує більше 3000 населення. Село має перспективу, адже лише немовлят до року тут нараховують близько 40. Амбулаторія, ми тільки перебрали сюди як рік, побудували з державного фонду резерву, клали більше 4,5 мільйонів гривень. Амбулаторія хороша. Має кабінети для прийому лікарів, діагностичні кабінети. Є у Новоселиці великий парк. У ньому облаштували місце для паломництва. Тут є чудодійне джерело, поруч – уквітчана ікона. Доглядають за благоустроєм території місцеві. Бабуся Софія присвятила цій ділянці майже 10 років свого життя. У мене померло два сини молодих. І я так хотіла щось робити добро якесь для Бога і для всіх. Ми оце перекрили це джерело, дали 15 500, я дала 10 тисяч своїх. Мені не жалко грошей, мені просто хочеться робити добро, але роблять збитки. Ось вже цей базоник красний, вже звідти вищеплено.
Облаштували у селі криниці громадського користування, зремонтували тямрини та реставрували дахи. А от на кордоні із Житомирською областю розташувалось невеличке село Котюржинці. Повсюди у населеному пункті розташовані святині, але найбільша знаходиться на околиці Черніївки – це жіночий монастир. На території доглянуте місце, куди повсякчас приїжджають паломники. У самому селі Черніївка сучасний дитячий майданчик та відремонтований будинок культури. Облаштували у населеному пункті і алею героїв. Пам'ять про загиблого на сході земляка. Головною проблемою у суміжних населених пунктах є дороги. Село Блідні, якесь підпорядкування. Ми зробили освітлення, коли ще була сільським головою. А от село Котюжинці сьогодні є така нагайна потреба, але, на жаль, не можна встановити вуличне освітлення, оскільки тут мережа вже застаріла, і лінії електромережі 70-х років, опори також вийшли вже з ладу і потребують заміни. Так громади шукають шляхи для того, щоб у своєму населеному пункті було охайно та затишно. Цінувати працю кожного вчить і гуртова толока, до якої тут звикли і молоді, і старші люди. Тетяна Москальчук, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини.